ще в нас є хвороба. Але питання полягає в тому, наскільки ми готові і громади, щоб оперативно підготувати приміщення, навчити кадри, бо це зобов'язано працювати 24/7. Ще ми плануємо дооснастити обласну лікарню, тому що те, що відбувається, і ті напливи, які є, це надзвичайно є серйозні речі, які нам потрібно робити, робити висновки. І ті апарати, які є, ми поміняємо трубки, навантаження колосальне. Навіть є один апарат, який пише, що не може він в такому режимі працювати, але працює 24/7. Тобто це є комплексний підхід створення спроможної мережі, і буде визначено порядок, який буде робитися вкладання. Ви можете представити, якщо це на рівні держави, це колосальні видатки. Я думаю, що перші будуть ті, які більш постраждали території, але вкладення такі пишемо, робимо їх, і це є важливо. До 25-го року якісь перспективи, що ми хочемо зробити. І знаєте, коли я заходжу в Американі, поїхали дивитися, вони роблять, вони взяли пакет по реабілітації, доробляють, набрали молодих кадрів, все хорошо. От якби нам ви направляли людей, то ніхто зараз ніхто нікого не направляє. Саме важливо те, що є електронне направлення. Куди хоче людина, туди вона їде.